Ми сьогодні поговоримо про сучасну українську сім'ю, феміністичний погляд. Олена Стрейник, докторка соціологічних наук, дослідниця, публіцистка. Отже, готуйте свої запитання, будь ласка. Олена вже підключила свою презентацію. Олена, доброго дня. Вітання, Олено. Скажіть, будь ласка, чи добре мене чути і чи бачите ви титульний слайд на своїх екранах? Так, все супер. Прекрасно. Вітаю всім. Для мене це певний виклик. Я прошу вибачення, я мушу дбати про свою приватність, оскільки працюю зараз вдома, і в мене є сім'я, тому я сьогодні буду працювати без відео, але з великою презентацією. Ну, почну з декількох важливих вступних зауваг щодо мого сьогоднішнього виступу. По-перше, я буду говорити скоріше від власного імені як дослідниця, як представниця академічного фемінізму з точки зору викликів, які передусім і загалом для жінок існують в сфері сімейних взаємин. Я розумію, що серед моїх слухачів і слухачок люди, які в темі, і навряд чи доцільно вас переконувати в тому, що деякі міфи про стан української сім'ї є насправді міфами. Про це буде одна з частин мого виступу. Втім, я би хотіла дати вам додаткові науково зважені аргументи для тих численних дискусій, в яких ми з вами беремо участь, ну, передусім пов'язаних з тим, що гендерна рівність, фемінізм розглядаються як загроза сімейним цінностям. По-друге, великий виклик для мене, як для соціологині, це все ж таки доступні, наявні кількісні дані про стан сімей в Україні, які, на жаль, не дозволяють нам побачити повною мірою різноманіття форм сімейних союзів. Це означає, що держава через стандарти державного статистичного обліку, через стандарти обстежень, соціологи в своїх опитувальних листах, вони створюють певне уявлення, правда, про те, про що взагалі варто говорити, які дані варто обраховувати, обліковувати. Ну, от, скажімо, в даних Державної служби статистики є дані про середній вік вступу до шлюбу жінок і чоловіків, є дані про те, скільки дітей в Україні народжуються мамами, які не перебувають в зареєстрованому шлюбі, і так інше. Тобто певні стандарти вони задаються. І, звичайно, що тут ми можемо не побачити того ракурсу, який був заданий в межах цього форуму, про який говорила Олена на початку, про те, що сім'ї і сімейні взаємини є різноманітними. Але, на жаль, у ці кількісні дані вони не дозволяють нам побачити це різноманіття. Для цього треба окрема методика збору даних, окремі дослідження. Ну, от, скажімо, ніхто не знає достеменно, скільки в Україні одиноких мам, які виховують дітей з інвалідністю. Я сьогодні буду використовувати різноманітні доступні дані. Хочу сказати, що останнє комплексне дослідження про стан сім'ї в сучасній Україні було реалізовано у 2009 році. Це чудове дослідження Інституту демографії фахового колективу за підтримку однієї зі структур Організації Об'єднаних Націй. Але так стається чому, що на дослідження про політичні рейтинги, гроші знаходяться, а на комплексні дослідження про українську сім'ю грошей, як правило, немає. Серед міжнародних проєктів, які є доволі цікавими, є наступні. Ці абсолютно чудові дослідження сім'ї в мінливому світі ООН «Жінки». Це комплексний звіт, де є доволі багато різноманітної інформації. І чудова робота Міжнародної організації праці, на яку сьогодні буду посилатися, про піклувальну роботу і про піклувальні професії. В цих дослідженнях, зокрема дослідження UN Women, є доволі цікаві дані. Ну, ось, наприклад, такі. От на цьому слайді ми бачимо узагальнені дані, отримані з різних регіонів світу, про типи домогосподарств, в яких проживають люди.
Ну, скажімо, цей рядочок у нас 38% це домогосподарства, це пари з дітьми, так? Оце так звані розширені сім'ї. Ми бачимо, що їх 27%. Це коли з сім'єю проживаючи, ну, родичі, наприклад, старші. Це тільки подружня пара, couple only, 13%. Ми бачимо, що в світі в середньому з результатами цього дослідження 8% одиноких батьків, і передусім, переважно, звичайно, це мами, які самостійно виховують дітей. І ось остання в нас позиція – це неродичі, близько 2% таких домогосподарств нарахували. В методології йдеться про те, що якщо особа проживає, ну, хоча б з одним, з іншою особою, хоча б з однією іншою особою, яка не є її чи його родичем чи родичкою. Детально можна звернутися до цього дослідження і подивитися на дані. Ну, от, зокрема, ще доволі цікаве, це просто як додаткова ілюстрація таких можливостей попрацювати з цими даними. Є, наприклад, такі дані про мам, які самостійно виховують дітей, і ми тут можемо побачити, скільки з них живуть дійсно самі, а скільки з них живуть разом з іншими членами сім'ї. І ми бачимо, що, наприклад, у світі 50% мам, рівно половина живуть самостійно, це зелененька частина діаграми, і рівно половина живуть ну, в розширених сім'ях, ну, наприклад, очевидно, там зі своїми батьками. Натомість в Європі та в Північній Америці ми бачимо, що значно більше так званих одиноких мам живуть самі і значно в меншому ступені з членами іншої родини. Втім, я би хотіла перейти до основної частини свого виступу. Дайте, будь ласка, знати, якщо можна, модераторки, чи добре мене чути. Продовжуємо. Отже, мій виступ складається з чотирьох основних частин. Перша вступна частина буде про коротко дуже про стан, скажімо так, гендерних ролей в українських сім'ях за результатами останніх досліджень. Потім я хочу поговорити про міфи довкола сучасної української сім'ї і про нові концепти підходу до визначення піклування і репродуктивної праці. І якщо буде в нас час, то я би хотіла поговорити про феміністичний погляд на материнство, на завершення. Отже, давайте починати. Що ж нам говорить соціологія про розподіл гендерних ролей в українських сім'ях? Тут ви бачите посилання на два великі дослідження. Одне з них стосувалося опитування чоловіків у 2018 році. І друге стосувалося опитування підлітків. Доволі цікаво подивитися, як молоді люди, підлітки дивляться на деякі гендерні питання. Отже, на підставі цих досліджень було з'ясовано, що 67% чоловіків в Україні вважають, що чоловік повинен мати вирішальне слово в родині. Ну, відразу зауважу, що всі дослідження, вони є репрезентативними, тобто ми можемо з певною ймовірністю припускати, що, ну, так вважає плюс-мінус решта населення. Що стосовно наших підлітків? Було з'ясовано на підставі одного з цих згаданих досліджень, що 44% хлопчиків і 31% дівчаток погодилися з тим, що дівчата повинні більш цікавитися тим, як стати хорошою дружиною і мамою, ніж бажати професійної та ділової кар'єри. Я відразу обмовлююся, що якщо би провести опитування, я думаю, серед більш старших вікових груп, то очікувано ми будемо мати тенденцію, що все ж таки з віком, з поколінням гендерні стереотипи, ну, будуть пом'якшуватися, будуть нівелюватися. В дослідженні опитуванні чоловіків була також з'ясована така доволі, ну, сумні дані про те, що 13% чоловіків сказали, вони визнали, що вчиняли фізичне насильство відносно своїх партнерок упродовж життя. Причому йдеться про тих, хто визнали це.
По-друге, ставилися окремі питання про економічне насильство і психологічне насильство, і там відсоток цих практик був ще більший. Для нас, в межах нашого форуму буде окрема панель, де фахівчині про це детально роз'яснять цю ситуацію. За даними опитування 2020 року групи Рейтинг, було з'ясовано, що майже ідентична кількість жінок і чоловіків, частка вважають, що головне завдання жінки дбати про дім та про сім'ю. І дещо менша частка дотримується ідеї про те, що чоловік має бути годувальником, так званим, заробляти гроші. Тут відсоток нижчий трохи, але знов-таки і чоловіки, і жінки майже зійшлися в своїх думках і своїх позиціях. Що ж на практиці? Ну, одна справа, що люди говорять, інша справа, що вони практикують. Давайте поглянемо на декілька даних, особливо в динаміці, тому що в нас є така можливість, в нас є аналогічні дані цього дослідження 15-го і 20-го років. Отже, трошки більше половини респондентів сказали, що переважно жінка займається вихованням дітей в їх сім'ї. В 2015 році таких респондентів було трохи більше. Статистично 7%, ну, тобто це доволі така вагома різниця. Ми можемо припустити, що ситуація трошки змінилася на краще. Хоча я наголошую, трошки апелюючи до свого подальшого виступу, що для мене слово виховання дітей є надто абстрактним для того, щоб показати специфіку щоденної доглядової праці за дітьми, яка не тільки обмежується вихованням там чи перевіркою уроків. 64% опитаних сказали, що в їх сім'ях переважно саме жінки готують їжу, і в 2015 році, як ми бачимо, такий відсоток був значно більший. Чи можемо ми говорити достеменно про позитивну тенденцію? Важко сказати, на позір так. Але справа в тім, що є таке в мене відчуття інтуїтивне, що в принципі опитування будь-яке, це така, знаєте, трошки цьому є психологічна динаміка. Це означає, що люди частково можуть відповідати в певний спосіб на питання, так що вони начебто очікують певний суспільний клімат того, як вони мають відповідати на це питання. І, можливо, дійсно є таке певне зрушення, що цей дискурс того, що хатня робота має бути розподілена між членами сім'ї нарівно, він теж може впливати певним чином навіть на те, як відповідають про це, не тільки на самі практики. І тут, ну, звичайно, я не могла, вибачте, стриматися від такої спокуси поговорити трошки про те, що традиційні гендерні ролі зараз можуть створювати виклики, передусім для жінок в контексті COVID-19. Багато жінок і чоловіків перейшли на домашню, точніше на дистанційну працю. І враховуючи те, що переважно жінки дбають про дітей в українських сім'ях, як ми це побачили, це може викликати саме для них передусім нові виклики щодо того, щоб поєднати ефективну продуктивну працю з доглядом за дітьми, які зараз перебувають на карантині, і карантин продовжено. Я не хочу звинувачувати чоловіків в тому, що вони не хочуть допомагати чи брати рівну участь. І, ймовірно, до речі, те, що чоловіки перейшли на рівно з жінками працювати вдома, можливо, це дійсно спонукає чоловіків до більшої участі в доглядовій праці. Втім, я припускаю, що поки що все ж таки жінки мають провідну роль в цьому. Тобто вони все ж таки організовують цей процес, беруть на себе головну роль. І навіть у ці нові стандарти прибирання, убезпечення членів сім'ї від інфікування, правда, це все теж може передусім створити виклики для жінок, для жіночого повсякдення, особливо, наприклад, для одиноких мам, які, можливо, вимушені, наприклад, зараз працювати. Наприклад, якщо мама одинока, чи мама, яка є медсестрою, лікаркою, так, і вона не може працювати вдома, вона не може працювати за гнучким графіком. Відповідно, виникає питання, хто ж бере участь і допомагає їй в догляді за дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку.
Зрештою, навіть рівень домашнього насильства, є такі прогнози, впливає, зростає в часи обмежувальних заходів, про що, я думаю, мої колежанки додадуть. А перш ніж поговорити про міфи довкола стану української сім'ї, дуже коротко, дуже лаконічно, декілька тез, чому, власне, змінилася і змінюється сім'я в усьому світі. Ну, по-перше, жінки стали економічно незалежними. Це означає, що зараз для жінок, ну, фактично вже немає такої життєво важливої необхідності перебувати в шлюбі, щоб вижити. Як це було в традиційному українському чи в традиційному загалом суспільстві. По-друге, змінилася мотивація шлюбної і репродуктивної поведінки. Поведінка пов'язана з народженням дітей. Вона, знов-таки, трансформується, вона перейшла від економічної до психологічної. Це означає, що люди вступають в партнерство, в шлюб і народжують дітей через те, що вони хочуть бути щасливими передусім, правда? А для того, щоб бути щасливим, ну, наприклад, не обов'язково народити 5 дітей, можна мати лише 1 дитину. По-третє, сексуальність відокремилася від репродуктивної функції внаслідок сексуальної революції, і це неодмінним чином впливає на народжуваність, і навряд чи сучасні жінки, попри заклики повернення до норм багатодітності, навряд чи сучасні жінки захочуть знехтувати цією можливістю контролювати свою репродуктивність і контролювати кількість дітей, які вони мають. По-четверте, з'явилася свобода вибору життєвої траєкторії. Якщо для суспільства традиційного, для людини було такої дилеми взагалі, вступати в шлюб чи не вступати, мати дітей чи не мати, чи отримати освіту, яку отримати освіту, куди піти працювати – це було, в принципі, вже задано нормами, релігійними нормами, общинними. Для сучасних людей це завжди вибір, чим займатися. І, відповідно, вони мають балансувати між різними так званими життєвими проєктами, і це не може не впливати, знов-таки, на їх прагнення щодо партнерств, шлюбів і мати дітей. Ну, відповідно, актуалізувалися цінності самореалізації, які теж є важливими для сучасних жінок і чоловіків, які, ну, майже не були такими для тих, хто жили умовно в 19 столітті до початку трансформацій інституту сім'ї. Відповідно, головним таким підсумком, чому сім'я змінюється, чому вона така, в людей з'явилася свобода. Навряд чи вони захочуть від неї відмовитися, чи, ну, взагалі нелогічно вимагати людей в 21 столітті жити за стандартами 19 століття. Знаєте, така може бути аналогія. Це все ще одно в епоху інтернету, імейлів, ну, наприклад, закликати людей, писати листи, звичайні листи, і відправляти їх поштою. Втім, опоненти, ну, умовно, наші з вами опоненти, я маю на увазі людей, які критикують сучасні зрушення і вважають, що сім'я під загрозою, ну, навряд чи в них є можливість занурюватися до досліджень численних, читати книжки про те, чому змінилася сім'я, які чинники і фактори. Значно простіше сказати, хто винен, так? Назвати цих людей і спростити цю ситуацію, хоча, знов-таки, не буває простих відповідей на складні запитання. Тим більше, якщо йдеться про складні процеси, глибинні процеси трансформації сім'ї, тому що сім'я змінюється разом з соціумом. Ми не можемо очікувати, що соціум суспільства зміниться, а сім'я залишиться такою, як вона була 200 років тому. Але у ці спроби, хто ж винен, і, власне, ці міфи чи упередження відносно сім'ї, зараз ми з вами трошки їх обговоримо, і декілька аргументів я вам продемонструю. Отже, ну, звичайно, скільки жінки народжують і відповідають за сім'ю, то є спокуса передусім звинуватити їх. Ну, що, мовляв, наприклад, сучасні жінки не хочуть ставати мамами, вони кар'єристки, їм ліньки ставати мамами і таке інше. Ну, давайте ми з вами зараз трошки попрацюємо з даними. Це буде дослідження, опитування української молоді, проведені в різні роки різними кампаніями, і на кожному
слайді ви будете бачити посилання. І за нагодою, за можливості, можете до нього звернутися за детальним роз'ясненням. Отже, давайте подивимося на сімейний стан української молоді. Це опитування 17-го року. Опитували респондентів віком 14-29 років. І ми бачимо, що серед молоді 27% перебувають в шлюбі, 7% перебувають, переживають в партнерстві без офіційної реєстрації шлюбу. Доволі цікавий показник – це так звані дистантні відносини. Це коли є стосунки, але люди не живуть разом. Ми бачимо, що таких близько 9%. Ну і очікувано, оскільки все ж таки це молодь, що більше половини не перебували на момент цього опитування в стосунках. Але щодо гендерного аспекту. Оце дослідження 2015 року. Ну, для соціології це, в принципі, установки не так швидко змінюються, так що ми можемо подивитися, проаналізувати. А що для вас є важливим в житті станом на даний момент? Питали соціологи. Тут вже в нас вік трошки, як ви бачите, більше. Да? 14-35 років треба робити таку ремарку. Ми бачимо, що для жінок, для дівчат, значно більш актуальна тема народження та виховання дітей. Ми бачимо, так, що доволі велика розбіжність. І тут, знов-таки, важко це інтерпретувати, напевне, але, звичайно, в суспільство нас так побудовано, що саме передусім вважається, що для жінки передусім важливо мати сім'ю, мати дітей, і цей клімат, він теж може впливати в тому числі на те, як відповідали на це питання дівчата та жінки. А давайте подивимося на ще один слайд, і потім вже підсумуємо. Скільки, як ви бачите своє майбутнє, і скільки дітей ви хотіли би мати? Ми бачимо, що 86% опитаних сказали, що вони бачать своє майбутнє в шлюбі з дітьми. Ну, решта – це ті, які сказали, що їм важко відповісти, або в шлюбі без дітей, або важко сказати, що мається на увазі під шлюбом, але я думаю, що йдеться про зареєстрований шлюб. І цікава діаграма праворуч, ви бачите, скільки дітей ви хотіли би мати. Ми бачимо, що 48% опитаної молоді сказали, що вони орієнтуються на народження, точніше, хотіли би мати, тому що це трошки різні речі, планувати певну кількість дітей або бажати певну кількість дітей. Ми бачимо, що 48% орієнтовані на хочуть мати двоє дітей, двійко дітей. І от є така в нас, є такі дані, 4%, не хотіли би мати дітей взагалі, і трошки пізніше я до цього показника ще раз повернуся. А якщо знов таки говорити про гендерний аспект, то ось давайте звернемося до подібного опитування, на яке я вже посилалася. Скільки дітей ви хотіли би мати в цілому? І ми бачимо, що дівчата та жінки ось дещо частіше орієнтовані на народження двох дітей. Але загалом підсумок такий, от, щоб передусім як звинувачувати жінок, що вони на користь кар'єри не хочуть мати дітей, от ми можемо аргументувати, що за даними соціологічних і демографічних обстежень, і жінки, і чоловіки, і дівчата, і тих хлопці, вони майже однаковою мірою орієнтовані на малу дітність. Тобто, як ми тут бачимо, чоловіки та хлопці, юнаки теж не дуже хочуть мати багато дітей. Це може бути як додатковий аргумент. Ну, продовжуємо розмови про міфи довкола сім'ї. Частина друга винні жінки, знову таки, скільки жінки народжують, то, як правило, ж на них всі докори і сипляться. І тут я, перед тим, як я дам цей фокус, я ось процитую свою чудову колегу з Київського університету імені Шевченка про те, що числові дані досліджень і статистики є потужним засобом конструювання панічних настроїв і відтворення міфів, особливо коли в цих даних вдається віднайти сенсацію. Ну, це стосується так званого концепту моральної паніки.
І я би тут хотіла поговорити трошки про дослідження, статистику відносно абортів, тому що критики, опоненти, умовно так, наші, умовно, тому що я не знаю, хто зараз мене слухає, вони, як правило, на ці дані посилаються. Отже, оце скрін ТСН вражає, тобто навіть вже посил такий, що це вражає. Він був зроблений в 2008 році, але вже тоді ось ця цифра доволі активно презентувалася в медіах про 30 мільйонів абортів за роки незалежності. І ось нещодавній кейс, відомий нам, 8.03 був марш проти абортів 8 березня цього року. І я взяла ці дані з, ну, власне, з опису події ініціаторів цього руху, так, чи цієї акції. За статистикою Міністерства охорони здоров'я, щорічно 250 тисяч українок переривають вагітність. Ну, по-перше, я хочу сказати, що це дуже легко перевірити. Є центр медичної статистики, там немає даних про кількість українок, які роблять аборти. Вони їх просто не можуть рахувати. Вони рахують кількість абортів. Тобто це вже, ну, така, знаєте, доволі велика маніпуляція, але і навіть і ще це не все. Давайте подивимося ось на дані про кількість абортів в Україні, починаючи з 2000 року. І ми бачимо, от кількість абортів, якщо взяти просто в тисячах, так, що вона в рази зменшилася навіть за останні 17 років. Якщо б ми взяли з вами період до 2000-х років, то там було б ще більша кількість. Там були такі роки, коли робилося більше мільйона абортів на рік. І ось це доволі важлива тенденція, про яку, як правило, ну, прихильники більш консервативних рухів, вони не говорять про те, що статистик абортів значно стало менше, значно, в рази. І в результаті, ну, ми припускаємо сексуальної просвіти і доступу до ефективних засобів контрацепції. Тобто абортів стає менше не за рахунок, звичайно, того, що народжуваність зростає, а за рахунок того, що просто використовують пари контрацепцію. І ось іще така от наочна діаграма, ми бачимо, це вже просто, ну, інший показник, кількість абортів на тисячу жінок фертильного віку, але ми теж тут бачимо, як вона так, правда, значно знизилася, просто в рази і стрімко, особливо з початку 2000-х років. Втім, ви знаєте, навіть і це ще не все, і я винайшла доволі цікаву особливість того, як обраховується ця статистика. Ну, я не говорю про те, що її неправильно обраховують. Там з обрахунком все добре, але питання в тому, як ми ці дані використовуємо. От зараз можна, ці дані є відкритими на сайті офіційному Центру медичної статистики, там є статистична інформація про кількість абортів, така в екселівських табличках, і там можна доволі багато всього знайти. Що я знайшла? У 2018 році було зроблено 81 448 абортів, включно з спонтанними абортами і абортами в результаті завмерлої вагітності. Оце доволі цікава колізія. Справа в тім, що в медичній статистиці аборт – це не тільки штучний аборт. Аборт – це в тому числі і спонтанний, те, що ми називаємо, ну, в повсякденному житті викинули, так? Або ми бачимо, що багато було абортів, але в результаті завмерлої вагітності. Тобто вони фактично були вимушені, правда? От якщо ці цифри замінусувати, а в Держстат, як правило, оця, звичайно, цифра йде загальна. Але фактично штучних абортів насправді буде значно менше. Це просто такі колізії в тому, як зазвичай, наприклад, медіа, чи ми з вами інтерпретуємо державні статистичні дані. Якщо у вас є питання, будь ласка, не забувайте їх занотовувати, щоб я могла встигнути. У нас є доволі багато часу на все відповісти. Child free. Child free – це ще одна група, яку, як правило, звинувачують в кризі української сім'ї. Я відразу вам скажу, що боюся забути, що я думаю, що українські сім'ї руйнують
руйнує насильство, непорозуміння, нерівний розподіл хатніх обов'язків, зловживання психоактивними речовинами. Оце, напевно, є та загроза, з якою можна працювати і доцільно працювати, а не вишукувати вихід. Втім, давайте все ж таки подивимося щодо child free, які в нас є дані в Європі і в Україні. Доступні дані, тому що, повторюся, останній раз доволі давно вже комплексно питання сім'ї досліджували демографи. А в Європі ідеал сім'ї без дітей є поширеним в уявленнях від 1 до 6% населення країни віком від 18 до 40 років. Ну, йдеться про те, що є там більш традиційні країни, є більш там, скажімо, ліберальні, тому цей показник може варіюватися. А в Україні от ми маємо такі дані, якщо все зібрати в купу, то у 8-му році загалом серед населення трошки більше 1% сказали, що сім'я без дітей – це краща модель сімейних відносин. Так? У 16-му році 1% молоді сказали, що не хочуть мати дітей. Ну, тобто ось воно так приблизно, да, на тому самому рівні 1% і коливається в динаміці. І якщо повернутися до діаграми, яку я вже показувала, це опитування в нас 17-го року, це теж молодь, зверну увагу, не все населення, а молодь, ми бачимо, що тут ось 4% сказали, що не хочуть мати дітей. Чи наскільки надійний цей показник? Справа в тім, що установки людей мати дітей, не мати дітей, скільки мати дітей, вони є доволі динамічними. Я не переконую зараз в тому, що я критично там до child free ставлюсь і кажу, що це ви передумаєте рано чи пізно ви захочете. Ні, не про це йдеться. Просто в життя воно, знаєте, таке буває непередбачуване. І ну, зазвичай остаточним показником важливим є, наприклад, частка людей, які вже досягли завершення репродуктивного віку і не мають дітей. Хоча, знов таки, не зрозуміло, чому вони не мають дітей, чи вони не хотіли, чи, можливо, стан здоров'я не дозволяв, чи якісь інші чинники. Тобто тут багато в європейських дослідженнях, дуже багато різних концепцій, підходів, обрахунків про те, як правильно рахувати показник людей, які ну, є так званими child-free, да, не хочуть мати дітей. Виник гендер і фемінізм. Ну, це така основна пугалка, основна страшилка да, в наших дебатах і дискусіях. Тут, ну, взагалі, я хочу сказати, що, як ви побачили, я нічого не говорю про теорії, феміністичні теорії, про сім'ю, їх доволі багато, і я хотіла би зробити такий все ж таки більш практичний мій особистий внесок в дискусію, радше, ніж переказувати вам концепції. І я зараз вам покажу декілька даних, які я дуже люблю в аргументах про хто винен, да, де місце гендерної рівності, прав жінок, в розмові по кризу, в зниженні народжуваності і таке інше. Тут може бути доволі багато різних аргументів, але я вам покажу свої улюблені дані, пов'язані з, ну, з матерями, оскільки це все ж таки мій фокус, моя книжка була про це, а зараз будуть нові дані. От я дуже люблю, можливо, тут вам має бути видно OECD Family Database, це Організація економічного співробітництва та розвитку, всі дані є відкритими, і тут є прям цілий розділ про сім'ї, порівняння, аналіз сімей, структури сімей, розлучуваності, шлюбності. Дуже-дуже багато різних порівняльних даних по ну, всім країнам, які входять в OECD States. України там, на жаль, немає, але ми можемо принаймні мати якісь аргументи. І от зараз я вам, спираючись на ці дані, покажу мої, повторюсь, улюблені діаграмки. Вони будуть складні, але зараз, якщо ви мене уважно послухаєте, я вам все поясню. Це дані про рівень зайнятості мам за тривалістю робочого дня. Ну, тобто часткова чи повна зайнятість. По різним країнам, на які станом на зараз є якісь обрахунки. Тому що вони ну, в процесі бувають часто, немає свіжих. Що нам тут важливо? Оцей блакитний стовпчик, бачите, перепрошую, такий темно-синій, це в нас працюючи на умовах повної зайнятості. Ну, наприклад, в Денмарк дані ми бачимо, да, що 70 з копійками мам працюють зайняті повний робочий день. Ось. Сіренький – це в нас ті мами, які працюють на формі часткової зайнятості. Ми бачимо, наприклад, в Нідерландах, чи тепер вже треба казати Голландія, так? Чи навпаки, я заплуталась, вибачте.
От Нідерланди, ми бачимо, що навпаки, дуже багато мам працюють на рівні парт-тайм зайнятості, часткової зайнятості, так? Оце зі смужками, стовпчик, це коли немає різниці між рівнем зайнятості мам, тобто вони, ну, однаково працюють і так, тобто немає такої відчутної різниці. І ось що я тут хотіла вам показати. Ми зауважимо, що є країни, де рівень материнської зайнятості, і тим більше зайнятості на, ну, на повній, да, є високим. От ми бачимо, що в Швеції дуже високий рівень зайнятості мам. Дуже високий, причому тут немає різниці, чи вони працюють партом чи фултом, тобто вони працюють однаково. Да? Однаково багато. Ми бачимо, що Данія входить до показників країн з високим рівнем материнської зайнятості, Словенія, ну і так далі. А більш такі, ну, взяти, наприклад, там Іспанія, і ми бачимо, що тут рівень зайнятості мам є доволі низьким. Зараз я вам покажу ще одну діаграму, потім ми з вами підсумуємо, яке це має значення, який аргумент може бути в розмовах про гендерну рівність і загрозу сім'ї. А що це буде в нас за діаграма? Це буде діаграма про те, який рівень зайнятості мам залежно від того, скільки в них дітей. Оце доволі важливо, так? Має жінка одну дитину чи трьох дітей, чи це погодитися доволі серйозно може впливати на рівень економічної зайнятості. Ось давайте звернемо увагу. За нагоди ви повернетеся до запису, можете переглянути ці дані. Квадратик – це в нас жінка, яка має одну дитину, а трикутничок – трьох та більше дітей. Наше завдання – подивитися, де вони ці всі та позначки зійшлися в одному місці. Це означає, що немає розбіжності в середньому рівні зайнятості жінок, незалежно від того, скільки дітей в них є. Ось дивіться, Данія, бачите? Немає розбігу. Хоч мама однієї дитини, хоч мама трьох дітей, рівень економічної активності, тобто, вибачте, рівень зайнятості є майже однаковий. В Словенії так само, бачите, зійшлося. В Швейцарії, а є країни, де ми бачимо дуже велика розбіжність. Наприклад, взяти, здається, це Болгарія, якщо я не помиляюся. Тут, якщо мама має одну дитину чи двоє дітей, це ще більш-менш, а якщо трьох дітей, все, рівень зайнятості в неї значно, значно знижений. Яке це все має значення для нашої з вами розмови? Що, ну, по-перше, ну, ця діаграма є неповною, тому що дані вони можуть оновлюватися. Хочу сказати, що на прикладі Швеції, Швеція на сьогодні має найвищий рівень материнської зайнятості в Європі точно. Не скажу, що до Організації економічного співробітництва та розвитку, в Європі точно. І причому Швеція, як ви знаєте, вона є лідером щодо запровадження політики гендерної рівності. Це означає, що той аргумент, що жінки народжують, і це начебто природньо негативно впливає на те, що вони менш економічно активні, є насправді непідтвердженим, тому що в усіх без виключення країнах світу тільки жінки народжують. Але ми бачимо, що становище матерів є доволі різним. І це залежить від того, яка політика, чи взагалі є політика, яка полегшує а жінкам і чоловікам баланс між роботою та життям, про що я поговорю, звичайно, трошки пізніше. А зараз будемо йти далі. Розлучення. Розлучення – це ще одна така дуже важлива частина розмови нашої. Розлучень в Україні багато. Я не буду говорити про те, що їх мало. А єдине, що кількість розлучень в Україні не зростає. По-друге, ми достеменно не знаємо точно, скільки пар розлучається. В якому сенсі? Кожен рік Держстат рахує окремо кількість укладених шлюбів і кількість розлучень. І тільки по співвідношенню цих показників ми можемо мати якусь певну картину. Тобто кожного разу цей розрив між кількістю укладених шлюбів і розлучень, він може коливатися. За орієнтовними підрахунками ми можемо говорити про те, що правда, близько 50% шлюбів в Україні розпадаються. Яка ситуація в Європі? Якщо порахувати співвідношення укладених шлюбів та розлучень, то у нас, в принципі, в середньому співвідношення буде дуже подібним до ЄС. Єдине, що зауважте, ми бачимо, що в Європі в середньому, ну, люди менш охочіше реєструють шлюби порівняно з Україною, так? Але якщо знов-таки порахувати співвідношення, то це буде доволі стандартним показником.
Тут додам, до речі, що оскільки я експертка ще і одна з членкинь команди, які роблять експертизу шкільних підручників, і в мене була нагода подивитися той самий скандальний підручник з основ сім'ї, і я там знайшла некоректну інтерпретацію саме даних про розлучення, про те, що кількість їх зростає. Ні, вона коливається. У нас немає, знаєте, такої сталої динаміки, але знов-таки повторюся, розлучень багато. Я не буду казати, що це не так. Що з цим можна зробити? Навряд чи ми через якусь державну програму знизимо цей рівень, тому що люди... Чому? Тому що шлюб і партнерство – це передусім задовольняє психологічні потреби людини. І якщо шлюб припиняє ці потреби задовольняти, то люди розлучаються. В них немає підстав залишатися, жити разом, і заборонити їм розлучатися ми не можемо. Знов-таки, навряд чи в традиційній Україні, де розлучення були заборонені, ну, чи неможливі, скажімо так, навряд чи люди були більш щасливими, правда? А от що дійсно мене, наприклад, непокоїть як соціологію? Те, що в Україні розлучення дорівнює припиненню батьківства, причому частіше за все батьківства, тому що, як правило, залишається дитиною мама. І останнім на 18 рік ми мали менш ніж півмільйона виконавчих проваджень про стягнення аліментів. Це говорить про те, що оця тема, ну, скажімо так, культури, цивілізованості якоїсь, припинення шлюбу, і на це, мені здається, ми можемо впливати. Про те, що сім'я, звичайно, розпадається, може розпадатися, але чоловік залишається батьком своєї дитини, мама залишається мамою своєї дитини, і тут такий момент вже більш соціокультурних змін ми можемо якось контролювати, чи впливати на нього, точніше. Наступний блок мого виступу пов'язаний, це те, що я сьогодні зробила такі, знаєте, інсайти, які мене найбільше цікавлять як дослідницю, це піклування. Піклування – репродуктивна праця, яка зазвичай в сім'ї реалізується. Я хочу сказати, що піклування – це фундаментальна потреба людей. І право людей надавати піклування і отримувати піклування. Тому тема, наприклад, того, що немає можливості зареєструвати одностатеве партнерство, це теж певне порушення на отримання піклування. Правда? Не коли, скажімо, ваш партнер чи партнерка не можуть прийти до вас в реанімацію. Або дбати про дитину партнера чи партнерки. Тобто це таке вже порушення цього фундаментального права утримати людське тепло і піклування. Традиційно в економіці протиставляється економічна і неекономічна праця, або оплачувана і неоплачувана. І це призводить, зрештою, до певної знецінення діяльності, яка пов'язана з піклуванням. До речі, праворуч – це фотографія, яку я зробила в Сан-Франциско, там є такий арт-квартал, і багато було зображень, пов'язаних з материнством. Мені це дуже подобається, фотографія. І, як правило, коли ми говоримо про піклування, то воно доволі часто приватизується і есенціалізується. Що це означає? Такі складні слова. Приватизується означає, що тема піклування розглядається як виключно приватна проблема конкретних сімей, а есенціалізація, що вона тема прив'язується до начебто жіночого єства. Турбота і піклування ґрунтується на любові і емоційних зв'язках, ну, йдеться про такий дискурс, так? Провідний. Турбота про інших – це природня жіноча роль, це означає есенціалізація. І турбота – це приватне питання, політичне питання, ну, знаєте, на кшталт, якщо так можна сказати. Зараз покажу ще один слайд, а потім прокоментую. І ось насправді в Україні є певна суперечність між, з одного боку, такою декларативною глорифікацією, звеличенням материнства, а з іншого боку, насправді, неоціненності, невидимості піклувальної праці. Вона сидить вдома, так? Говорять про тих, хто, як правило, доглядає маленьких дітей і не працює на ринку праці. І для мене це теж, знаєте, таке приватизація цього питання ще в тому, що коли мами мобілізуються і говорять про некомфортність суспільства до них, некомфортність, недружність до них середовища міського, то вони зіштовхуються з таким ось: народила, так, це твої проблеми. Дбай про своїх дітей як хочеш. От, наприклад, зараз під час карантину, коли дозволили брати тільки додатково неоплачувану відпустку для тих, хто має дітей, а було би добре, якщо б в нас були ресурси, все ж таки дати батькам можливість утримати хоча б частково оплачувану відпустку на період карантину. Так, знов таки вони зіштовхнулися з цими викликами. Є доволі цікаве поняття, яке активно в феміністичній теорії використовується, це репродуктивна праця.
Репродуктивна вона тому, що вона відтворює робочу силу, які одні продають, інші купують, щоб отримувати зарплату і прибуток відповідно. Отже, патріархатна система переплітається з капіталістичною. Це чудовий концепт, я жодним чином не знецінюю його використання, але помічаю, що останнім часом більше рухаються міжнародні організації до використання трошки інших концептів, і я зараз я вам їх покажу. В 2013 році Міжнародна конференція трудових статистиків сказала, що впровадила нове визначення поняття праця. Праця може виконуватися в будь-якій економічній одиниці, включно з домогосподарством і громадою, бути оплачуваною, ми називаємо її англійською job, і бути неоплачуваною. Сюди включається волонтерство і догляд за членами сім'ї. І це вже така принципова, все ж таки, погодитися, інша парадигма, коли ми припиняємо асоціювати слово «робота» виключно з тим, що ми робимо за гроші. Оптика таким чином наша, ну, скажімо так, стає більш широкою. І оці концепти care-work, care-economy, що позначає тип чи окрему сферу діяльності забезпечення добробуту інших, доволі активно використовуються і структурами ООН, Міжнародною організацією праці і низкою дослідниць цієї теми. Я поки не знаю, як це правильно і доречно перекласти, чи це піклувальна робота, чи це доглядова та піклувальна робота. Це ще таке доволі відкрите питання, як в науках, в академічному дискурсі ці речі правильно називати. Але що для нас є тут важливим? Що піклувальна праця або care work може бути неоплачуваною та оплачуваною, як я вже зазначала. Неоплачувана праця реалізується вдома, переважно, часто жінками, а є ще кластер піклувальної праці чи економіки піклування. Це професії, які представлені ось так, соціальними працівницями, медсестрами, лікарками, вихователями в дитсадку. І для мене, знаєте, це доволі переконливе свідчення про те, що саме весь цей кластер професій, так чи інакше, пов'язаний з доглядом за людьми, з важливим дуже завданням, він ну, фактично дуже мало оплачується, ледве не мінімальну зарплату, погодьтеся, і годі шукати менш престижної праці. А тепер давайте подумаємо в контексті COVID-19, знову так повернусь до тієї спокуси поговорити про актуальне, що хто в контексті браку державних суспільних ресурсів забезпечити протидію поширенню коронавірусу і підтримку хворих людей, хто компенсує цей брак цих ресурсів. От саме ці ланки. Медсестри і лікарки зараз є на фронтлайні, на передовій боротьби. Вони мають високий ризик інфікування, а вони часто мають конфлікт між роботою і сім'єю. Вони мають ризики і бояться наразити на небезпеку інфікування членів своїх сімей. Вони мають проблеми дістатися до місць своєї роботи, тому що не в не всіх містах, не всіх громадах забезпечено таку можливість. Тобто вони зараз реально на фронтлайні, багато з них, зокрема медсестри, лікарки, продавчині магазинів, соціальні працівниці, вони під ризиком, і враховувати також те, що вони мають надзвичайно низький рівень оплати праці. Хоча зауважу, останнє розпорядження Кабміну від 13 березня встановило великі надбавки для працівників і працівниць медичної сфери, які так чи інакше залучені до обмежувальних заходів, до протидії COVID. Але я от сподіваюся, що поточна ситуація з COVID все ж таки приверне увагу до цього надзвичайно важливого кластеру професій. Тому що в нас є додаткові виклики, з якими ми рано чи пізно будемо мати справу, трошки пізніше про них. Але давайте зараз подивимося на гендерний розподіл неоплачуваної доглядової праці в світі. За оцінками Міжнародної організації праці зробили такий розрахунок і виявилося очікувано, що жінки приділяють середньому більш ніж в 3 рази більше часу, ніж чоловіки неоплачуваній доглядовій праці. Ну, тут йдеться про широкий спектр, психіатні справи, ну, все, що пов'язане власне з забезпеченням життєдіяльності членів сімей, і в Україні доволі, як ми бачили так на початку лекції, доволі близький розподіл, що
переважна більшість жінок цим займається, ви мене спитаєте. Слухайте, так це можливо тому, що жінки менше зайняті на оплачуваній праці. Відповідно, вони, так би мовити, компенсують так, своєю зайнятістю вдома, компенсують меншу залученість до оплачуваної праці. Це не так. Якщо ви звернетеся до цього дослідження, там є доволі цікава діаграма, де по регіонах світу показано співвідношення залучення чоловіків і жінок до оплачуваної і неоплачуваної доглядової праці. І виявилося, що в абсолютно всіх регіонах світу загальна кількість годин, які йдуть на оплачувану плюс неоплачувану працю вдома, в жінок в підсумку буде більша. Тобто ми не можемо говорити, що це якась така логічна компенсація меншого внеску, фінансового внеску жінок в добробут їхніх сімей. Окрім того, як я вже сказала, сфера піклування, вона має надзвичайно важливе значення в контексті демографічних викликів. Ну, по-перше, населення старіє, і якщо в суспільства не вистачає ресурсів забезпечити догляд за літніми людьми, то це знов-таки викликає додаткове навантаження передусім на сектор соціальної, наприклад, роботи, так? Яка буде забезпечувати догляд за, наприклад, людьми похилого віку чи за хворими. По-друге, є доволі цікава така тенденція, чи точніше поняття в західній соціології, називається воно покоління сендвіч. Це означає, що жінки, ну це, звичайно, можуть бути і чоловіки, затиснуті між необхідністю дбати одночасно про маленьких дітей та літніх батьків. І в контексті того, що ми маємо поступове підвищення рівня, точніше, підвищення віку материнства, це означає, що жінки з кожним поколінням, навіть менше, з кожним там через кожні 5-10 років, вони починають народжувати все в пізнішому віці. Для України це поки не так властиво, а для Європи в більшому ступені. Це означає, що виникає така специфічна група жінок, які мають одночасно вже доволі літніх батьків, які потребують турботи, і маленьких дітей. Тобто вони одночасно начебто затиснуті, і коли в сім'ї виникає питання, виклик, хто буде забезпечувати догляд за літніми чи хворими членами сім'ї, як правило, цей обов'язок покладається на жінок, і голоси цих жінок є невидимими, якої допомоги вони потребують, ми насправді не знаємо. Ну, звичайно, сімейні обов'язки – це основна причина гендерної нерівності на ринку праці. Це доведено дослідженнями міжнародними, українськими. В усьому світі основна причина, через яку жінки працездатного віку знаходяться за межами робочої сили – це сімейні обов'язки. Тоді як для чоловіків – це навчання, хвороба та інвалідність. І в якості ілюстрації щодо впливу сімейних ролей на можливості жінок на ринку праці, я використаю таке поняття, яке називається «штраф за материнство». Англійською motherhood pay gap або motherhood penalty. Це доволі цікавий показник, який не обраховується в українській державній статистиці. От всім відомий, так, гендерний розрив в оплаті праці, він на сьогодні становить близько 22%. Але в низці європейських статистичних досліджень було показано, що цей розрив виникає переважно за рахунок жінок, які мають дітей. Оцей штраф за так званий, звичайно, це така певна метафора, прошу не сприймати це як академічне визначення, тобто це розбіжність зарплат між і доходів між мамами і не мамами, а також між мамами і батьками, який зазвичай перевищує загальний гендерний показник, точніше показник гендерного розриву в оплаті праці. Цей малюночок я дуже люблю, який показує нам у ті самі так звані рівні можливості. Начебто так, ніхто там жінкам не забороняє йти в політику, правда, чи бути президенткою, чи очолювати кампанію, але оці перешкоди, іншими словами, чоловік, в принципі, може мати доволі успішну кар'єру і мати при цьому навіть багато дітей, а для жінок, принаймні на певному етапі їхнього життя, це виклик. Що ж робити, спитаєте ви? І тут якраз, ну, можна, звісно, звичайно, ось зробити так, виходити з закликами про захист Олена, якщо читаєте 5 хвилин. Ага,
Вибачте, тут в мене технічні питання. Я думаю, що я вкладуся, дякую, в запланований час. Дякую. Якщо раптом що, я в онлайн-форумі зараз в чаті чекаю на якийсь гайд, куди мені рухатися далі. Отже, захистити інститут сім'ї, так, звернення депутатів, славнозвісні. Законопроекти про заборону абортів в нас доволі часто з'являються. Можна і так, можна. Або ось можна так, боротися за велику потужну українську сім'ю. І це, до речі, були парламентські слухання «Сімейна політика в Україні», здається, 15-го року. Але що я зауважила? Коли я прочитала деталізацію, ну, наче як на кшталт стенограми, то було доволі багато спікерів на цих слуханнях, близько 10, і була лише, серед тих, хто виступала, була лише одна жінка. І для мене це доволі показово, що я не говорю про теорію змови, я не хочу сказати, що чоловіки при владі, вони свідомо ігнорують інтереси жінок, але я говорю про те, що в силу специфіки досвіду, специфіки становища в суспільстві, досвід жінок може відчутно відрізнятися. І надзвичайно важливо, якщо ми хочемо побудувати політику дружню до сім'ї, до потреб людей в піклуванні, нам треба залучати жінок до прийняття рішень. Отже, що робити? Можна, звичайно, на цьому зупинитися, але є доволі, ну, більш такі, мені здається, більш конструктивні речі, і в західній соціології використовують таке поняття, як суспільство турботи, care society, і що ж це таке за таке суспільство, яке воно має напрямки. Ну, по-перше, турбота визнається суспільною цінністю як колективна соціальна відповідальність, а не як виключно приватна проблема сімей. Ну, на кшталт, народила дітей чи народили, маєте дітей, це ваші проблеми. Вона визнається цінність неоплачуваної доглядової праці. Ресурси піклування перерозподіляються між різними соціальними ланками – сім'єю, державою, ринком праці, неурядовим сектором. Йдеться про доступні дитячі хороші якісні садочки і про систему батьківських відпусток, яка, наприклад, дозволить чоловікам активно нею користуватися в тому числі. І про дружні до сім'ї робочі місця. От всі ці ланки залучаються до забезпечення, ну, скажімо, для того, щоб люди мали можливість балансу між роботою і сім'єю. А люди, яким потрібна допомога, або їх представники визнаються громадянами чи громадянками, які можуть самі визначити, якої підтримки вони потребують. Ну, представники, скажімо, руху за права осіб з інвалідністю часто використовують таку тезу, що нічого для нас без нас, так, дослухатися до тих, хто має таку потребу. І декілька прикладів доволі цікавих в контексті такої розмови, що доволі часто ми чуємо, що, знаєте, от інвестиції чи витрачати публічні кошти на дитсадки чи на відпустки – це, ну, такий, знаєте, як соціалка, так, це проїдання бюджету. Виявилося, що це не зовсім так. Є доволі цікаве дослідження, ви бачите зараз його на екрані, зроблено на підставі такого економічного моделювання в 7 країнах Організації економічного співробітництва та розвитку щодо інвестицій в сервіси догляду за дітьми. Ну, йдеться передусім про дитсадки. З'ясувалося на підставі таких розрахунків, що це покращує перспективи працевлаштування мам, що це зменшує бідність сімей з дітьми, ну, тому що мама йде працювати, так? Що це покращує перспективи зайнятості шляхом створення нових робочих місць. Ну, якщо цей сектор, наприклад, дитсадків чи інших соціальних сервісів розвивається, то, відповідно, він буде вимагати нової робочої сили. І в довгостроковій перспективі це приносить додаткові податкові надходження, які дозволяють відшкодувати початкові інвестиції. І ось оці розрахунки в дослідженні показали, що інвестиція 2% ВВП в цю галузь призведе до зростання рівня жіночої зайнятості від 3 до 8%, ну, залежно від контексту конкретної країни, для якої це моделювання було здійснене. І в Україні теж є подібні дослідження, ось рекомендую всім зацікавленим до нього звернутися, про те, що дійсно
коли в сім'ї немає можливості скористатися послугами дитсадка, це може негативно впливати на зайнятість жінок. Так? Тобто вони не виходять на роботу, вони не мають можливості мати такий доступ до таких сервісів, і це може негативно на них впливати в сенсі їх економічної зайнятості. Тобто в українському контексті подібні дослідження теж є. І підсумовуючи цей блок, ось така є схема, така комплексна схема, що насправді це не витрати на соціалку, а це все ж таки інвестиції. От інвестиції робимо, розширяємо зайнятість в сфері піклування, зменшуємо навантаження на жінок вдома, вони виходять на роботу, і це створює нові робочі місця і збільшення податкових надходжень, які повертаються в економіку. Ось такі є розрахунки, і ось тут ви бачите дослідження, точніше джерело, до якого можна звернутися за деталями. Ну і останнє вже на завершення, я майже вкладаюся в час, можливо, ще 5 хвилин, це трошки хочеться дати своєї оптики щодо теми материнства. І відразу я підкреслюю, що я не буду зараз говорити про різні підходи до в теорії фемінізму до материнства. Я поважаю право жінок інтерпретувати роль материнства в будь-який спосіб, для них комфортний. Я зараз говорю не про це, а говорю про те, що це стереотип, дійсно, протиставляти материнство і фемінізм, говорити, що справжня мама, точніше, справжня феміністка не може бути мамою чи навпаки. І тут в мене, звичайно, є козир, я його називаю так, в рукаві, да, оскільки я мама і написала книжку про материнство, і для мене це було як форма теж мого академічного фемінізму, та просунути цю тему як легітимну, як визнану в соціологічному дискурсі, до якого, ну, оскільки в межах цього дискурсу доволі часто вважається, що материнство, сім'я – це такі, знаєте, не дуже серйозні теми для досліджень. І от коли я говорю про материнство і фемінізм, з практичної точки зору завжди цитую Анастасію Мельниченко, її надзвичайно цікавий текст на ресурсі «Гендер в деталях», коли я стала мамою, мій фемінізм розсвів буйним цвітом. І я, спілкуючись з різними жінками різних вікових груп, відчуваю, що да, от народження дитини часто це такий точка розлому, яка надзвичайно сильно впливає на життєві траєкторії передусім жінок. І мені значно простіше тому і гендерні тренінги вести для жінок, які вже мають такі досвіди, і які дійсно відчувають, що от момент і дискримінації, і стереотипів, і обмежень, він саме включається доволі активно саме після того, як жінка стає мамою. Тому що так система, да, побудована, щоб максимально саме за жінками закріпити ці ролі. І тут бажання тільки жінок і чоловіків щось змінити недостатньо. Нам надзвичайно важливі інституційні зміни. Ну, наприклад, уявіть собі, що чоловік, може, і хотів би так піти у відпустку по догляду за дитиною, але враховуючи те, що відпустка ця в Україні не оплачується, і враховуючи те, що, як правило, чоловіки заробляють в сім'ях більше, то це для багатьох сімей це просто логічно, раціонально, коли саме чоловік іде працювати, а мама залишається з дитиною вдома. Якщо говорити про теорію, є така чудова дослідниця, яка очолює цілий центр дослідження материнства в Канаді, Андреа Орайлі, вона феміністка, мама 4 дітей, в неї дуже багато праць про феміністичне материнство. І я зараз на завершення покажу її розробки і порівняємо материнство з позиції патріархатної системи і материнство з позиції фемінізму. Ось патріархатне материнство в цій оптиці, воно має бути реалізоване в нуклеарній сім'ї, ну, тобто в сім'ї це подружжя, чоловік з жінкою та діти. В межах цієї парадигми основний суб'єкт роботи – це біологічна мама, тому що тільки вона може забезпечити догляд і виховання. В цій парадигмі є певний ідеал мами – біла, одружена, гетеросексуальна, здорова, середнього віку, представниця середнього класу. У феміністській оптиці материнство може бути реалізовано в варіативних формах сімей. До піклування про дітей залучаються інші особи і спільноти, англійською co-mothers або other mothers.
клас, раса, вік, стан здоров'я, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, наявність партнера не є критеріями хорошого материнства. В патріархатній моделі мама має витрачати багато енергії, часу, грошей в піклуванні про дитину. Вона має завжди ставити потреби дітей понад власні потреби, звертатися до експертів за порадами, ну і взагалі бути реалізованою абсолютно цілковито, виключно в материнстві. А у феміністській парадигмі материнські потреби мають значення, до піклування про дітей залучаються інші особи, а за дітей можуть відповідати не тільки мами, ну і материнство, зрештою, одна з можливих форм самореалізації поряд з іншими. В патріархатньому підході материнство та виховання дітей – це виключно приватне питання, так? Ніхто особливо не дбає про те, як мами щодня реалізовують цю працю, вважається, що це їх, ну, природній обов'язок. Мами є відповідальними за виховання дітей, але не мають влади і уповноваження. Це тоді, коли мами, да, жаліються, говорять про свої проблеми, вони часто чують, що ну, чому тоді, навіщо тоді народила, коли ти жалієшся. Ну і нарешті в феміністському материнстві, материнство і виховання дітей – це політичне питання, в тому сенсі, як ми з вами говорили, про важливість піклування, доглядової праці і важливість визнання суспільно значущості цієї праці. І визнано цінність турботи і ролі мами в позитивних соціальних змінах через активізм, материнський активізм і через антисексистське виховання. Це теж доволі важлива така роль. Мами-феміністки виховувати дітей в такому антисексистському русі, тобто не відтворювати гендерні стереотипи в процесі виховання. Дякую за увагу. Я майже так вклалася в свій регламент. Я так розумію, що я зараз маю припинити демонстрацію і зайти для обговорення, повернутися на платформу. Так, я слухаю і готова до розмови. Чуєте мене? Да, Олена, чую. Дякую дуже за лекцію. Ми тут отримали дуже багато коментарів щодо того, ну навіть не коментарів, а відгуків, які звучать як дуже круто, неймовірно цікава лекція. Дуже дякуємо за те, що ви сьогодні виступаєте. Круто, супер. Ну, тобто так, я прослухала всю лекцію, мені також було дуже цікаво. І дякую, що надали дані останніх досліджень. Я думаю, що це завжди класно побачити, які є цифри. І щодо того дослідження щодо молоді України, я також його читала, використовувала його в деяких своїх навчальних матеріалах. Було цікаво прослідкувати, мені як саме ставилося, наприклад, питання щодо того, що є нормальним або ненормальною сім'єю, і як молоді українці та українки ставляться до питань гомосексуальності, наприклад, або до питань ромів, або наркозалежних. І зараз буду задавати вам питання, які нам надіслали у чат. Отже, перше питання. Є один тип національних досліджень, який ніколи не виконувався в Україні. Це дослідження бюджету часу, Time Use Surveys. Угу. Сусідів України їх робили, здається, у Білорусі та РФ. Чи ви знаєте про такі дослідження? Дякую за питання. Велика проблема. Справа в тім, що ну, є доволі... Велика кількість міжнародних досліджень, наприклад, порівняльне європейське дослідження цінностей. Україна, наприклад, періодично до нього залучалася якийсь час, але я так розумію, що це пов'язано з тим, що організація збору польової інформації може бути покладена на країну, яка забезпечує збір цієї інформації на своїй території. Тобто я думаю, що цей суто такий матеріальний чинок може впливати на те, що ні, я таких досліджень про Time Use Survey не знаю. Це доволі потужні дослідження. І, на превеликий жаль, ті дослідження, які я вам сьогодні показувала на початку, це про розподіл оплачуваної, неоплачуваної праці. Там немає відсилок, звичайно, на Україну. Там є просто відсилка в кращому випадку на країни Східної Європи. Я не знаю достеменно, чи там є Україна. Думаю, що ні. І знову-таки, для мене це, знаєте, питання теж таке політичне.
немає в держави чи в науковців можливість, тобто такі дослідження чомусь не фінансуються, немає інституційної підтримки їх проведення. І відповідно, яким чином взагалі ми можемо погодитися, будувати сімейну політику, якщо перепис у населення в нас останній був 2001 року, і невідомо, чи буде він, правда? І в нас дійсно немає потужних загальнонаціональних репрезентативних досліджень щодо дуже багатьох аспектів сім'ї, в тому числі дослідження бюджетів часу, які дозволяють нам побачити в цифрах, скільки конкретно часу українські жінки і чоловіки витрачають на оплачувану і неоплачувану працю. Угу. Так, так, дуже згодна, дякую. Ще один коментар, шикарна презентація, дякую. І так, питання. Міністр соцполітики Рева кілька років тому казав, що 90% дітей залишаються з мамою в разі розлучення. Чи є в нас статистика по іншим країнам, і чи можна сказати, що більше чоловіків намагаються виховувати дітей самі? Я так розумію, що тут питання про плин часу, чи це змінюється? Такі дані є доступними, є такі бюлетені статистичні, вони доступні на сайті Держстату, називаються «Соціально-демографічні характеристики домогосподарств». І там є такий розділ, як кількість домогосподарств, де проживають діти, які не мають одного чи двох батьків. Тобто ми там можемо побачити, що 20% домогосподарств, ну, умовно, сімей в Україні, це там, де є живе дитина, яка не живе або з мамою, або тільки з бусином, наприклад, і дідусям. І дійсно, за даними цих досліджень, ми абсолютно чітко знаємо, що навіть більше, ніж 90% дітей, які живуть з одним з батьків, як правило, дійсно живуть з мамою. Тобто це навіть не дослідження, це офіційна держстатистика, вона це підтверджує. А питання щодо практик залучення, я так розумію, про це йдеться, правда? Практик залучення чоловіків, от ви знаєте, я хочу сказати, що це, як для соціологині, по-перше, це для мене доволі класове питання, тобто пов'язане з соціально-економічними ще ресурсами і нерівностями, тому що на сьогодні, оскільки відпустка не оплачується по догляду за дитиною до 3 років, так? Це означає, що, як правило, у нас є такі більш якісні, не кількісні дослідження, які показують, що от реально для кого зараз, для яких чоловіків зараз доступна опція бути в так званому декреті. Ну, або дружина має вищий рівень зарплати, правда, і це суто вигідно для сім'ї. Або дуже часто, я можу припустити, я не знаю, це чоловіки, які можуть поєднати роботу дистанційну, наприклад, і догляд за дитиною, правда? Це означає, що для більшості чоловіків, які працюють, ну я не знаю, водіями маршруток, правда, на будівництві, тобто для них насправді ця опція буде недоступна. Тому от моменту просто бажання чоловіків недостатньо. Хоча це дійсно важливо, тому що доволі багато чоловіків вважають, що це несерйозна справа, не варта їхньої уваги. Хоча, на мій погляд, взагалі що може бути в принципі важливішого, ніж плекання людського життя? Ну правда ж? І, тобто цей тренд відповідального батьківства, він більш поширений серед, можливо, більш освічених міських чоловіків. Да, і це доволі популярна тенденція зараз. І це дуже добре, що багато чоловіків починають думати про те, що догляд за дитиною – це передусім можливість налагодити з дітьми близькі емоційні взаємини, правда? Отримати задоволення. Але я підкреслюю, без інституційних змін на рівні сімейної політики, наприклад, за прикладом скандинавських країн, де, як ви знаєте, є ціла спеціальна квота для тата у відпустці по догляду. Тату має її взяти обов'язково. Але чому ця квота працює? Тому що відпустка оплачена. Тому у ті законопроекти, які періодично пропонуються про те, щоб запровадити відпустку для татусів, є багато законопроєктів, я пам'ятаю, один з них був про цю відпустку для тата. Але коли я його відкрила і подивилася, що йшлося про те, що це, нам написана була фраза, що це не буде вимагати витрат з державного бюджету України. І це теж було питання до авторів законопроєкту, то очевидно, що від роботодавців. Так? Очікується, що вони будуть оплачувати цю відпустку, і це теж може викликати певні соціальні напруження. Ось така буде моя відповідь, тому що тут швидко, вибачте, не можна на таке складне питання швидко відповісти.
Так. І дуже дякую за приклад зі Скандинавією, бо я також знаю, що там, наприклад, в Швеції цю відпустку має взяти частину, має взяти чоловік. Вона не може бути автоматично перейти, і жінка не може нею скористатися. Це також стимулює чоловіків також бути у цій відпустці, бо вона також оплачувана, і це означає, що і жінка, і чоловік можуть мати час з дитиною і отримувати гроші в цей період. Ще є питання від колежанки вашої Тамари Марценюк. Вона пише, що вона вам дуже дякує за лекцію, дуже цікава, але хочу критично поставитись до опитувань, які вимірюють гендерні стереотипи такими ж стереотипними формулюваннями. На мій погляд, варто нарешті змінити фокус і опитувати населення більш егалітарними твердженнями. Можливо, тоді будуть і трохи інші результати. Плюс публічний дискурс ми будемо спрямовувати не патріархатні, а егалітарні ідеї. Що ви скажете з цього приводу? Цілком згодна, і на початку лекції я коли говорила про вступні зауваги, що через дані статистики, через опитування вже відбувається конструювання уявлень про сім'ю, правда? От коли держава в держстаті задає певний критерій аналізу, там скільки жінок народило поза шлюбом, тобто вона вже нам начебто натякає, що тут якась є проблема. Да? Давайте порахуємо, звернемо на це увагу. Те саме стосується соціологічними опитуваннями, які в опитувальниках задають певну оптику. Тут я абсолютно згодна. Питання в тому, да, от як дослідити стереотипи, не називаючи ці стереотипи. Але це доволі цікава дискусія, і проблема ж в тому, що да, в нас от інших немає. От у мене, наприклад, немає особистих ресурсів, як у дослідниці зробити щось альтернативне, правда? І хочемо ми чи не хочемо, ми спираємось на те, що потрапляє в публічний простір, тим більше, що вони заявляють про те, що все ж таки це да, фахові, репрезентативні дослідження. Але я з Тамарою цілком згодна в тому, що критична оптика тут не завадить для розуміння інтерпретації результатів. Дякую. І ще два питання у нас. Чи є дослідження щодо різниці статистичних даних між умовно селом і містом? Так, обов'язково. Фактично, в будь-яких дослідженнях статистичних обстеженнях, точніше, да, і зборі статистики завжди є, майже завжди є розподіл між містом і селом. Ну, наприклад, за даними про середній вік вступу до шлюбу, за даними кількості, як я вже неодноразово говорила, кількості дітей, які народжують поза зареєстрованим шлюбом, є ж певні коливання і певні розбіжності. Рівень народжуваності, так, звичайно, все це окремо обраховується для міста та села. Можна подивитися на офіційному сайті Держстату ці збірники, подивитися на ці розподіли. Ну, зокрема, регіональна специфіка, так, теж зазвичай. Наприклад, може бути таке, що Західна Україна трошки може відрізнятися за моделями репродуктивної поведінки, чи за, наприклад, поширенням кількості багатодітних сімей, може відрізнятися від решти України. Це теж можна все подивитися. Дякую. І ще одне питання. Тут проблема така, що батьки, які хочуть виховувати дітей після розлучення, не мають змоги це зробити, зважаючи на наше законодавство. Що ви думаєте про це? Ну, я думаю, що тут йдеться, мабуть, про чоловіків, які не беруть часто участі після розлучення у вихованні. Ви знаєте, це доволі складна тема і вимагає від мене певної делікатності. Та йдеться про те, що дійсно є судова практика. Я так розумію. У нас тут є, до речі, в чаті фахові юристки, які краще знаються на цьому. Є судова практика, я так розумію, коли ну, при прочих равних, будемо казати російською, дитина залишається з мамою. Я, знаєте, про що думаю? Доволі делікатно, як моє припущення. Ми бачимо на даних соціологічних опитувань, і я робила ці опитування, в тому числі в межах свого докторського дослідження, що от повсякденний догляд за дітьми, от повсякденний, да, відвести, забрати, погодувати, попрасувати, повчити уроки, здебільшого дійсно забезпечують жінки. Це означає, що вони, ну я припускаю, що дійсно більш занурені до, знов таки, повсякденних потреб дитини. І тому для частини суддів це може здаватися логічним, що якщо вже мама до цього процесу залучена, то да, залишити дитину з нею. Я категорично проти батьківських війн за дітей після розлучення, це однозначно доволі погано, так?
Але тут момент знов таки, можливо, я зараз буду трошки критично говорити вже більше як феміністка, що я припускаю, я не знаю, що частина чоловіків татусів, які хотіли би мати опіку повну над дітьми після розлучення, в мене питання, наприклад, наскільки вони були залучені до догляду за дитиною до розлучення, тобто в шлюбі, наскільки, якщо дійсно тато був залучений і дбайливий татусь, то логічно, правда, що він має право на цю опіку. Але я припускаю, що, звісно, от за цим емоційним накалом боротьби за дитиною там підключаються просто інші вже механізми, не знаю, влади в подружжі, так, коли дитина використовується як інструмент в цій боротьбі. Оце доволі страшно. Але дякую за питання. Да, дуже круто, що ми це питання зараз підіймаємо, бо після вашої лекції ми будемо говорити про домашнє та гендерно обумовлене насильство. І тут я хочу ще одне питання від себе задати. Зважаючи зараз на епідемію, на пандемію і те, що жінки зараз, і чоловіки, і жінки, більшою мірою, мабуть, залишаються вдома. Можливо, ви також бачили ці веселі у лапках відео щодо того, коли чоловіків питають, там, у вас є опція А – залишитися вдома з дружиною та дітьми, і опція Б, і вони відразу починають говорити опція Б, опція Б. Тобто тут таке глузування щодо цих ролей і небажання залишатися вдома, в соціальну сферу бути більше залученими. Чи ви вважаєте, що досі соціальна сфера є непрестижною для чоловіків? І як ви думаєте, чи з цією пандемією щось може суттєво змінитися після щодо перерозподілу? Йдеться про перерозподіл ролей в контексті сімейних взаємин, так, і в контексті... І престижності, так, економічно, наприклад, бути на роботі в офісі, працювати, заробляти гроші і залишатися вдома, займатися репродуктивною працею, піклуванням. Ну, теоретично, в принципі, зараз чоловіків, дійсно, от коли ми говоримо про те, що чоловіки не включаються повною мірою в доглядову працю, часто ми аргументуємо це тим, що в них є оплачувана, да, і вони працюють з 8 до 8 на двох-трьох роботах, так? Зараз начебто цей чинник частково нівельований, правда? Тобто вони, звичайно, можуть працювати, але вдома. Тобто в них фактично трошки більше можливостей якось брати участь в догляді за дітьми в хатніх справах. Дійсно, теоретично це може дійсно вплинути на і уявлення про хатню працю, про те, що це доволі важко, особливо поєднувати одночасно скайп-наради і з дітьми вчити уроки. Тому що це великий виклик, це дистанційна освіта для дітей, яка недалеко не завжди організована, і саме передусім батьки цим опікуються. Тобто, можливо, це дійсно призведе до, ну, такого більшого поціновування цієї опікувальної праці. І я знов-таки, я дуже сподіваюся, що, наприклад, нарешті держава зверне увагу на ті доглядові професії, які отримали, да, опинилися під великим ударом COVID-19, про те, що нас скорочила впродовж останніх 10 років, нас скорочується кількість медсестер. Медсестри – це дуже ключова ланка в догляді за хворими. І лікарі мені, і лікарки мені підтримують в тому, що догляд за людьми, які одужують після хвороб, і надзвичайно важливий, не менш важливим, ніж лікування, правда? А як правило, медсестри працюють ще на мінімальну зарплату. Тобто я щиро сподіваюся, що це такі зрушення певні створить. Єдине, що проблема, яка зараз надзвичайно гостра, можливо, навіть актуальна, це домашнє насильство. З неформального спілкування з фахівчинями консультативних ліній, можу сказати, і в цій сфері фахівчині сказати, що рівень домашнього насильства зростає. І проблема, наприклад, дістатися до того самого шелтеру, коли не працює громадський транспорт, так? Це може бути викликом для вразливих груп жінок. Хоча зараз тільки вразливих груп жінок під ударом, що я навіть боюся починати цей перелік озвучувати, бо ми можемо, маємо ризик не завершити взагалі мою панель. Дуже вам дякую. Ще раз бачу дуже багато коментарів щодо того, що це була дуже класна і крута лекція. Дякую за те, що сьогодні були з нами і будемо на зв'язку. Я сподіваюся, що це не остання наша онлайн-лекція, а може скоро будемо сподіватися, будуть також і офлайн-дискусії, і форуми. Дякую дуже, Олена.
Так, і якщо можна, таке останнє слово. Я надзвичайно вдячна, і мені дуже приємно відчувати, що мої знання, та вони є такими активістськими, вони вам слугують на користь, дають вам якісь додаткові аргументи в численних дискусіях. Дякую всім, гарного дня і гарного продовження конференції. Дякую.